Давайте зараз поговоримо безпосередньо про підключення оприскувача до трактора. Зараз в даний момент обробляємо кукурузу. Якщо в нас буде завалений оприскувач, у нас почнеться знос робочих деталей, у нас почнеться заклинювання. Деколи ми можемо зробити гірше, ніж краще. У нас господарство молоде, йому 9 років. Землі маємо 10 тисяч гектарів. Вирощуємо дуже багато культур. Це соя, соняшник, кукуруза. Сіємо так само озимини, ріпаки, пшеницю, ячмінь озимий. Зараз в даний момент обробляємо кукурузу, ґрунтовий гербіцид вносимо. Юрію, розкажіть зараз покроково, що там аграрію потрібно налаштовувати в оприскувачі, от саме в моделі Примус 10 3500 до виходу в поле. Якщо ми говоримо про новий оприскувач, який приходить від заводу з Німеччини, вони всі заправлені антифризом для того, щоб якщо у нас виходить транспортування або зберігання на момент зимового періоду, щоб у нас не було такого, що десь якісь пластикові елементи від розширення води замерзнуть, відповідно дадуть тріщину і потім буде у нас щось негерметичне. Тому в першу чергу необхідно злити оцей антифриз, який можна знову ж таки повторно використовувати при переході на, скажімо так, зимовий сезон для консервації оприскувача, що ми рекомендуємо робити. В системі, як правило, є близько від 7 до 10 літрів антифризу. Якщо оприскувач новий, то частина антифризу є в цьому нашому змішувачі. Його видно, що він такий синенького кольору лежить десь на такому рівні. Раз. Плюс він є в всіх наших штангах. Якщо відкрутити штангу, то там буде декілька капель рідини, тому що вони прокачуються повністю система. І зазвичай ми завжди рекомендуємо зливати через нижній оцей от кран. Там є спеціальний кран, відкривається шибер, і ми можемо в ємність собі там 6-8 літрів залити цього антифризу, який зберігається в баці. Друге, що я би рекомендував зробити, це якщо ми знаємо, що в нас був антифриз, і ми не хочемо, щоб якісь залишки антифризу попали в наші форсунки, просто повернути так, щоб наша форсунка не була задіяна, щоб та рідина, якою ми будемо промивати, вийшла не через форсунку, щоб не було ризиків, що ми щось заб'ємо. По-хорошому нам треба навішати наш оприскувач на трактор. Є в даній конфігурації у нас велика перевага, що фронтальне дишло ми можемо розміщувати як з нижнім, так і з верхнім розміщенням відносно вала відбору потужності. І залежно від того, яким трактором ми агрегатуємо, ми можемо собі міняти це дишло. Знову ж таки, тут є можливість переставити саму цю серьгу монтажну, є болти. Тобто завжди ми можемо підіграти так, щоб у нас оприскувач стояв відносно горизонту як можна рівніше, для того, щоб оця штанга, яка має знаходитися під кутом 90 градусів. Якщо в нас буде завалений оприскувач, у нас почнеться знос робочих деталей, у нас почнеться заклинювання, а ми цього не хочемо. Необхідно перевіряти нам рівень мастила в нашій помпі, але тут сказано, що дана рідина або так дане мастило перевіряється на гаряче після того, як мотор попрацював не менше одної хвилини, і наголошено на тому, що не треба переливати вище зазначеного рівня. Дуже важливим є так само, щоб в нас не було утвореної емульсії в даному одмірному стакані, щоб воно мастило було прозоре. Якщо ми бачимо, що в нас утворена емульсія, є таке капучино, скажімо, або побілівше масло, то це означає, що в нас є проблеми з мембранами, що, скоріш за все, що хімія або рідина, яка була залита, вже контактує з нашим маслом. І це є перший дзвіночок для того, щоб звернутися в сервіс і провести ревізію мембран по необхідності їх замінити. Застосовуємо ми його на пшениці, на низьких культурах, невисоких. Ячмінь обробляємо, овес, соя. Замовляли розпилювачі, такі, як в нас стоять на джондірах, на самоходах. І ну, якість розпилення, можна сказати, така сама, ще може і краще. В
Необхідно промивати фільтр грубої очистки. Для того, щоб поміняти фільтр, щоб його відкрутити, тут є клапанний механізм, треба спочатку нажати до упора і потім повернути. Ні в якому випадку не прокручувати рукою цього барашку, тому що якщо ми її не нажмемо, тут є клапан, то ми просто зірвемо цю барашку і, скажімо так, фільтр вийде з ладу, нам треба буде замовляти новий вузол цього направляючого. Ці фільтри треба промивати кожних 8 робочих годин. Якщо ми працюємо завідомо з, скажімо, дуже грязною водою, закачуємо з водою, то навіть частіше промивати, тому що сито буде забиватися іменно цим, що втягується в рідині, скажімо, фус, який лишається. Дуже важливим так само є натяг оцих наших стабілізуючих пружин. Вони не повинні бути дуже сильно перетягнуті, тому що чим більше ми їх натягуємо, тим більше навантаження буде йти на наші штанги, коли вони гасять оці бокові коливання. Не менш важливим є стан оцієї поверхні. Пластикова частина, її необхідно змащувати спеціальним спреєм. Артикульний номер є в сервісній інструкції по обслуговуванню. Сюди не має фактично бути, отак, як ми тут бачимо, солідол використовуватися. Якщо в нас є солідол, ми їдемо по полі, піднімається пилюка, піднімається той самий абразив, він туди сідає. І ви бачите, в нас же тут є, воно шліфує, виробляє. Так само виробітка з цього боку в нас виходить на пластиковій частині. Вона не має відбуватися, якщо в нас правильно налаштований паралелограм. Оприскувач не має бути завалений вниз або завалений, задертий догори. Для того, щоб отут, між цими деталями і оцею направляючою, завжди був зазор в районі 1-2 мм, щоб вона вільно ходила, бо за рахунок цього якраз наша штанга може, скажімо так, балансувати на схилах. І якщо у нас виходить завалено або, наприклад, десь заліплено цим мастилом, що в нас зібрався абразив, то є всі шанси, що в певний момент вона буде підклинювати. І це не є добре. Так само я тут зауважив, що вже в даному оприскувачі були проблеми. Їх дуже чітко видно. От зараз демпферний механізм. Бачите, тут є розрив в одному і в другому місці. Цей вузол повинен бути замінений, тому що він повинен працювати як на стискання, так і на розтискання, для того, щоб гасити коливання, які йдуть, коли ми їдемо трактором і пригальмовуємо, або получається такого типу удар. Він бере на себе удар всередину і знову ж таки при розтисканні гасить його. Тут видно, що у нас в результаті цього вже пішла деформація штанги, і нам це якби спричинило, скажімо, цей удар спричинив розрив оцих двох демпферів. Їх треба замінити по-хорошому, як можна швидше. Всі ось ці вузли, що ми зараз бачимо, є масльонки. Тут, так само, там на пальці, де є наш ролик, вони повинні бути змащені кожних 8 робочих годин. Ми можемо провести контроль виливу з форсунок. В першу чергу це робиться оптично. Тобто ми запускаємо оприскувач і дивимося, чи факел на кожній форсунці, грубо кажучи, однаково розпилює. Щоб воно візуально не було так, що з одної форсунки йде нормальний факел, а з другої просто-напросто лиється так, як вода з крана. Оце є перша оптична типу, дефектовка. Друге, що ми можемо зробити, і це рекомендовано заводом-виробником, це взяти мірний стакан, засікти час, наприклад, 60 секунд і підійти, наприклад, до одної форсунки за 60 секунд, поміряти, подивитися, скільки яка вона вилила. Кількість рідини буде. Так, власне. Підійти до другої форсунки на іншій секції. Так, хоча б 3-4 форсунки перевірити, щоб ми переконалися, що в нас йде рівномірний вилив з кожної форсунки. Якщо ми бачимо, що, скажімо, вилив є нерівномірний, це є перший дзвіночок для того, щоб задуматись на рахунок того, а чи не пора нам поміняти саму форсунку, тому що вона не дотримується цієї норми, що вона мала би давати порівняно з другою форсункою. Не рекомендується використовувати такі речі, як дротяні щітки, мідна вата або інші абразивні речі для прочистки отворів. Тому що, ну, так здається, що вроді би невеликий діаметр, 0,5 мм, що можна чимось пробити, почистити, але, як показує практика, механічне втручання має дуже сильний вплив на якість іменно формування цієї каплі, на якість виливу, і деколи ми можемо зробити гірше, ніж краще. Наступним кроком, який рекомендує виробник, якщо ми заходимо в поле, наприклад, в новий сезон, це проведення калібровки на 100 метрах. Тобто ми перевіряємо, чи коректно нас рахує наше колесо імпульси і чи коректно відображається дистанція. Як вона відбувається? Ми відбиваємо по рівному участку поля.
Це не проводиться ні на яких бетонних ділянках, ні на яких заасфальтованих ділянках. Це проводиться безпосередньо на тих умовах, де буде використовуватися оприскувач. Відбиваємо 100 метрів, стаємо на стартову позицію, заходимо в меню калібровки на дистанцію 100 метрів, запускаємо старт. Їдемо приблизно з тою швидкістю, з якою ми би хотіли оприскувати. Наприклад, якщо ми плануємо їздити зі швидкістю 12 км, це бажано їхати приблизно з такою самою 12 плюс-мінус там 2-3 км вверх-вниз, щоб було комфортно. Доїжджаємо до відмітки 100 метрів і зупиняємо кнопочкою «Стоп», що ми вже проїхали наших 100 метрів. Після цього нам система видає, скільки імпульсів нарахувало наше колесо. І ми можемо порівняти, які були збережені в системі, які є зараз. І, відповідно, маємо можливість зберегти нові імпульси для того, щоб, скажімо, в нас були коректні дані іменно на цьому агрофоні з врахуванням пробуксовки, з врахуванням всіх умов, по яких зараз буде працювати оприскувач. Чисто теоретично ми можемо допустити одну помилку, якщо у нас, наприклад, як на даному оприскувачі є тримач під три форсунки, і, припустимо, якщо механізатор після зміни, скажімо, хімії або використання одного типу форсунок використовує зараз другий тип форсунок і не змінив його в робочому меню на комп'ютері, то в нас може бути недотримання норми внесення, помилки по високому або низькому тиску, залежно від того, яка форсунка була перед тим. Щоб це перевірити, ми заходимо в меню. У нас зараз в даному моменті включено колір форсунки коричневий, і її характеристики є наступними. Мінімальний тиск робочий – це є 1,5 бара, максимальний робочий тиск – це є 7 бар. І може вона нам працювати з нормою внесення від 166 літрів до 539 літрів на гектар. Якщо, наприклад, ми виберемо інакший тип форсунки, для прикладу, візьмемо не коричневий, а сірий, то дана форсунка вже у нас працює з тиском від 1,5 до 7 бара. Але норма внесення в неї вже йде від 200 бар до 431 літрів на гектар. Відповідно, оця помилка вона може мати місце, і якщо за цим не послідкувати, то відповідно можуть бути проблеми з дотриманням норми внесення. Давайте зараз поговоримо безпосередньо про підключення оприскувача до трактора. Насправді все дуже просто. На даному оприскувачі з заводу йде візуалізація, яка говорить, яка гідропара або який гідравлічний шланг. У нас використовується шланг з лінією P1, P2 і відповідно T2. Що це означає? P1 – це у нас йде підйом-опускання одним рычагом, P2, T2 – це йде складання наших крил. Відповідно, в даному випадку більше по гідравліці ми нічого не використовуємо в даній конфігурації. Далі нам необхідно живлення 12 вольт, мінімум 25 ампер. Це є стандартна розетка згідно стандарта ISO. Один кабель, який йде в нашу кабіну до робочого терміналу CAN-IN. І оскільки в нас є освітлення, ми використовуємо звичайну розетку для освітлення. Якщо б у нас була конфігурація з пневматичними гальмами, які є все-таки в наявності, то ми могли б так само використати пневматичні гальма для під'єднання до задньої осі оприскувача, щоб він паралельно з трактором гальмував так само.